Пане Діо, Люсіоло, як вважаєш, у смерті є краса? А що збираєшся робити ти? Краще так, ніж залишити її на цьому кораблі. І ви називаєте це найбезпечнішим місцем у світі? Приберіть граблі від нашого ваншипа! Зламаний він чи ні? Це наш ваншип! І ми його не покинемо! Цікавий Клаус. Ключі ж стартуйте! Лаві, рушаймо! Як тут це зробити? Навіжені діти! Лаві, змінюй обойму! Схоже, це єдине, що я можу. П'ятий ваншип продовжує зниження. Зникає у хмарах. Та невже? Як небезпечно. Мій слон бере твого пішака. Згоден? Слон бере пішака. Схоже, він пішов на смерть. Йому недовго так літати. Тура бере коня. Шах і мат. Загін бета наближається з тилу ворога. Загін гамма прикриває бету. Загін тета йде на перехоплення. А ці діти розійшлися. Може, вони просто вирішили зланяти? Та оближ, зараз вони отримають. Тут ми більше нічим не зарадимо. Це точно. Закладемося? Ставлю галон води, що малого зіб'ють. Ти бовду. Ставлю пів пінти води, що хлопець викрутиться. Ось і вони! Потрапили у самісіньке пекло!
Нормалізуй потужність двигуна! Поквапся! Зараз! Швидкість 300 вузлів! Надто швидко! Ворог вдерся у житловий сектор 27. Хлопці, пошинкуйте його. Так, підсмажимо цього паразита. Як на мене, надто гарячий. Ворог порядкує на нижній палубі. Трясся. Як довго нам ще триматися? 11.5 хвилин. Ваншипи там що, байдикують? Скинь швидкість! Сільвана на 2 години. Відстань 1500. Ми вріжемось у неї! Клаусе! Клаусе! Супротивник захопив житлові сектори 19 і 26. Ворожі солдати скупчилися біля ангару. Вони постійно нападають з корми. Отже, там ми вразливі. Чи будемо використовувати бронебійну зброю? Ні. П'ятий ваншип прямує до нас. Ми зіткнемося! Клаус! Ледь не зачепився. Хіба це ваншип? Яке жахіття. А вони таки повернулися. Пильнуйте, другий ваншип сідає. Він горить. За вогнегасники. Обережніше біля нього. Попереду ворог на нашій висоті. Відстань 500. Летіть до нас. Лаві. Скинь потужність двигуна! Лаві! Тільки не це! Прокляття! Що з тобою? Клаусе! Мені лячно! Ти глянь! А він затятий! Може, це новеньким таланить? Звісно, але не в тому річ. Трохи незграбний, та є у ньому щось незвичайне. Вас щось зацікавило у цьому об'єкті, чи радше пілоті? Шкода його. Він би став дуже вправним, якби літав зі мною. Спробуйте наблизити камеру. У нього таке невинне обличчя. 10 хвилин до закінчення операції. Залишився один ворожий ваншип. Не втрачаємо час на того хлопчину. Лаві, у якому ми стані? Лаві, з тобою все добре? Наче так. Глянь, над нами... Лаві! Злітаємо вище! Не допомогло? Він зробив імельман із перевороту. Дуже гарний пілот. Але, схоже, він не має бойового досвіду. А мені таки варто прогулятися. Шахи набридли. Розважимося, Люсіоло. 7 хвилин і 20 секунд до завершення операції. Пане Діо, для таких, як ми, часу вдосталь. Так. Люсіоло, ти не втручайся. Як побажаєте. Що б таке вигадати?
Скоро ваше свято народження. Прошу, не ризикуйте даремно. Якщо майстер Дельфіна про це дізнається, вона вас сваритиме. Повище трапиться така нагода. Дай мені повеселитися, Сіола. З боку корабля гільдії летить новий об'єкт. Тип винищувач зірка. Контакт за 15 секунд. Супротивник з лівого борту. Відстань 1000. Майже на нашому рівні. Скільки у нас пострілів? Ще десь 20. На 2 секунди. Готуйся перезаряджати. Ціль захоплено. Приємно познайомитися, Імельмане. Ось і я. Зараз отримаєш! Я навчу тебе правильно літати, щоб бути гідним небосхилу. Ми не надто наблизилися. За кого ти мене маєш? Я неперевершений Діо. А цей пілот непогано маневрує. Вони обоє. Клаусе! Головним гарматом прикрити п'ятий ваншип. Протиповітряні батареї! Підтримати вогнем п'ятий ваншип! Не потрапте під сліпі кулі. Веселощі тільки почалися. Я бачив цей маневр раніше. Як це? Лаві, збільш потужність! Збільшую! Ніяк не відірвемось. Від мене не втечеш. Бах! Ласто екзайлю. Ласто екзайлю. Бах! Чому? Один постріл на мою користь. Вороги дісталися до генераторів з лівого борту. Ушкоджені перегородки з 7 по 14. Ворог вдерся до кормового відсіку. Нам ще залишилось. Десь 5 хвилин. Наближаємося до точки зустрічі з Сільваною. Бачу її з лівого борту. Зрозуміло. Нелегке завдання, правда, Тетяна? Усі ці ясновельможні особи мене дратують. Завдання ще не виконане. Прибережи розмови на потім. Гаразд. Тетяно, винищувачі на 10 годин. Сильний загороджувальний вогонь. Сільвана відстрілюється і маневрує. Відстань 10 тисяч. Максимальне прискорення. Скидай діжки з паливом. Слухаюсь. Бах! Тебе вже двічі могли вбити. Він не стріляє! Грається з нами.
Нічого не вийде. Не глузуй з мене! Він під нами. Та знаю я. Невже схибив? Закінчилися набої? Лаві, перезаряджай кулемет. Лаві! Він міг мене поцілити. Коли так, гру скінчено. Ворог ззаду з правого борту. Візьми на себе червоного, Люсіоло. Вельми вдячний. Що трапилось? Допоміжний двигун пошкоджений. Будемо сідати? Ні, бій триває. Зрозуміло. Його навігатор знепритомнів? Лаві! Будь ласка, відповідай! Якщо так... Тепер ніхто не завадить. Операцію завершено. Ну, гаразд. Одного дня ми зустрінемося знову. Хто він? Потерпи ще трошки. Бій завершено. Повідомте про наші пошкодження. Тріщина в броні лівого борту. Сильно пошкоджено центральний ліфт. У доках потрібен ремонт. Зрозуміло. Альвіс, зачекай. Подарунок. Лаві! Лаві! Вона знепритомніла. Так часто трапляється. Покличте сюди лікаря! З поверненням на борт. Пані, перепрошую. Ти недосвідчений. А твій навігатор ще гірший. Навігатор необхідний у ваншипі. Якщо у навігатора стається приплив крові під час бою, з нього немає користі. Командире, ви надто до них суворі. З якого дива ви дали чужим наш ваншип? Капітан їм дозволив.
Але я не давала дозволу. Ваншип не іграшка. Не забувай про це. Що таке приплив крові? Це коли кров приливає до голови, і ти не притомнієш. Аль! Клаусе! Тебе не поранено? Я в нормі. Візьми. Це добра вода. Можна випити все? Так. Уся команда гарно впоралась. Сьогодні буде святкова вечеря. Насолоджуйтеся їжею і напоями та відпочивайте. Ти так нічого і не їла? Ходімо разом, помираю з голоду. Гарний трюк, Ітане! Він так сильно постраждав. Маємо швидше його полагодити. Все-таки це наш ваншип. Клаусе, пробач. Я буду старатися. Лаві. Реліз не для комерційного використання. Переклад Наталія Дев'ятко. Закадрове озвучення Гвен та Маслінка. Дякуємо усім нашим патронам, а особливо Віктору, за підтримку. Більше аніме з нашим озвученням дивіться на сайті gwen-maslinka.kyiv.ua. До нових зустрічей! За шинквасом, освітленим м'яким світлом, стоїть бармен, що говорить м'яким баритоном. Він наливає у келихи чудову прозору воду. У великій залі пани і панянки ведуть довгі розумні бесіди. Уперед! Ти маєш це зробити, Сонько! Далі, епізод 8. Зворотний хід. Далі, дітям краще не дивитися.